Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривець, а передовсім про таке. Турнікети, бинти та лікарські засоби. Черкаські волонтери виготовляють унікальні моделі аптечних сумок, які вже передали тероборонівцям. У рубриці «Гордість року» розповімо про освітянку Діану Палаш, яка виводить початкову освіту на новий рівень. Вистави, ігри та солодощі. Для смілянської малечі влаштували різдвяні веселощі, гостем яких стали герої української казки та святий Миколай. Цієї ночі наші оборонці надійно тримали небо над областю. Вони відмінусували відразу 4 ударних БПЛА противника, зокрема в Черкаському, Золотоніському та Звенигородському районах. Про це повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Таборець. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків маємо незначні наслідки. Пошкоджено кілька господарських споруд і дах житлового будинку, додав Ігор Таборець. Найголовніше – люди не постраждали. Оперативні групи продовжують роботу. За інформацією командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч на 21 грудня російські окупанти атакували ударними БПЛА типу «Шахет». Усього зафіксовано пуски 35 ворожих цілей. 34 з них знищено нашою протиповітряною обороною. Тактична аптечка – те, що рятує життя військового у перші хвилини після поранення. Турнікети, бинти, лікарські засоби та швидкодоступність інших її елементів відіграють чималу роль. Розуміючи це, черкаські волонтери самі виготовляють і передають захисникам удосконалені моделі – легкі, зручні й універсальні у використанні. Вона самоскидна, вона зразу скидається, вона дуже легко відкривається, ця аптечка, і в ній є все те, що необхідно при пораненні бійця. Тампонажні бинти, серветки, термоковдри і рукавички – це лише частина медичних виробів, вміщених у невелику за розмірами сумку. Два турнікета, які знаходяться один всередині, а інший знаходиться на аптечці збоку. Є тактичні ножниці, маркер водостійкий, який можна писати в будь-яку погоду. Крім того, тут є ізраїльський бандаж, який, до речі, виробляється в місті Черкаси. Є гемостатичний бинт, який, до речі, також виробляється в місті Черкаси. Волонтер ротарі клубу «Черкаси-центр» Олександр Горох зазначає, за порадами бійців наповнення постійно вдосконалюють. В процесі спілкування з бійцями, з медиками, вони нам порадили і ми додали оцей армований скотч, який дуже корисний, і всі бійці його мають при собі, але в нас він вже є стандартно в аптечці. Крім того, у нас є додатково тут багато салфеток, які спиртові, звичайні салфетки, і є додаткові бинти, які згідно наказу вони не додаються. 80 таких уже передали бійцям 118-ї бригади тероборони. Начальник одного з відділень медичного постачання Микола Мотренко каже, якість аптечки напряму впливає на порятунок бійця у межі зіткнення. Там, де відбувається поранення, і саме найперше використовуються турнікети, які повинні бути якісні і в необхідний час не підвести. Вчасно зупинить, якісно зупинить кровотечу. Це дуже важливо. Також там є гемостатичні засоби, які зупиняють кровотечу. Тобто на даному етапі на лінії зіткнення в червоній зоні безпосередньо ця аптечка має найбільше значення. Чималий бойовий досвід має тактичний медик Віталій з позивним «Док». Свого часу працював із аптечками натівського зразка. Черкаські ж, за його спостереженнями, дуже подібні до британських, ба більше, дуже практичні. Те, що на ній є вже швидкий зброс, це дуже допомагає військовослужбовцю, який поранений. Він одною рукою може вже зняти, як лівою, так і правою рукою, і надати собі першу домедичну допомогу. В сніжній зоні, як ми називаємо, це непосередній бой іде. І для військовослужбовця перша допомога – це наложити собі турнікет. Ці аптечки дуже гарні і дуже товково вони продумані. Недоліків фахівець не помітив, адже, за його словами, будь-яка допомога на нулі – на вагу золота. Аптечка є аптечка, одним словом будемо казати. І те, що вона вже у бійця є, це вже гарно. Це вже його життя на 90%
Спасибо. Ми займаємося іменно по аптечкам, де розказуємо, показуємо, як користуватися цими або другими аптечками. Ну, тепер будемо цими аптечками навчати людей. Склад аптечки відповідний до переліку, затвердженого Міністерством охорони здоров'я. А виробництво таких наразі – пріоритетний напрям, розповідає президентка Ротарі клубу «Черкаси Центр» Анна Григорович. Було вироблено 5200 аптечок і передано на фронт бійцям. І багато хто з них, він має таке свідоцтво, що дійсно саме ці аптечки вони врятували життя. Від початку повномасштабного вторгнення українські міжнародні ротарі-клуби впровадили чимало волонтерських програм – від допомоги ВПО до підсилення бійців на передовій. Це і виробництво аптечок, і розподіл, роздача генераторів та батарей, і також дитяча програма психологічної підтримки «Ти переможець», і медичні певні проекти, і також ми роздаємо гуманітарну допомогу, намагаємося всіма своїми силами і ресурсами підтримувати наших дорогих українців у такі важкі часи. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». На сесії Смілянської міської ради депутати проголосували за внесення змін до головного фінансового документу 2023 року. Зокрема, з капітальних видатків зняли 33 мільйона 195 тисяч гривень, які спрямують на програму підтримки тероборони. Ці кошти будуть перехідні, в тому числі на 2024 рік. Якщо в цьому році, звичайно, ми розуміємо, що залишилося 10 днів до нового року, вони використані не будуть. Тому ці кошти будуть перехідні на 24 рік і зможуть використовуватися в 24 році. Загалом за 2023 рік із бюджету Смілянської міської територіальної громади на підтримку Сил оборони України було виділено майже 80 мільйонів гривень. Крім того, я вам нагадаю, що у нас було дві програми для підтримки Збройних сил, які ми виділяли на закупівлю дронів. На 5 мільйонів гривень ми вже купили дрони і передали Збройним силам України. І додатково ще на минулій сесії виділяли ми 2 мільйони гривень. Зараз проходять тендерні закупівлі для закупівлі дронів та супутнього обладнання до них. Масштабну схему вилову риби викрили оперативники обласної поліції спільно зі слідчими Черкаського районного управління. За інформацією слідства, одне з підприємств мало дозвіл на вилов у Кременчуцькому водосховищі, а керівник суб'єкта господарювання подавав звіти до відповідних органів, занижуючи кількість виловлених біоресурсів. Встановлено, що впродовж серпня-вересня незаконно виловлено майже 3300 рибин. Відтак державі завдано збитків на понад 35 мільйонів гривень. Керівнику підприємства оголошено про підозру, вирішується питання про притягнення до відповідальності інших учасників схеми. Перший учитель – той, хто першим прокладає малечий шлях до шкільних знань. Від нього залежить психоемоційний стан учнів та базовий рівень навичок, які вони використовуватимуть надалі. Саме тому в передноворічній рубриці «Гордість року» ми розповімо про освітянку, яка виводить початкову освіту на новий щабель. Молоді вчителі по-новому дивляться на освітній процес. Вони розуміють дітей як ніхто, особливо молоді вчителі, тому що вони самі відносно недавно були дітьми, і для них це близько як нікому. Наприклад, в своєму процесі навчальному я стараюся враховувати ті моменти, які не влаштовували мене у моєму навчанні. Навчаючись у Богдановому університеті, Діана Палаш зовсім не планувала працювати за спеціальністю. Проте, здобувши ступінь бакалавра, вирішила спробувати себе в ролі вчителя. Робота з дітьми – це завжди щось нове, щось унікальне. Ти вкладаєш у ці юні сердечка частинку себе і розумієш, що десь цю частинку вони будуть нести з собою все життя. Дуже часто я чую фразу, що зараз діти не такі, діти такі, як вони і були раніше. Просто змінилися їхні вподобання і їхня потреба в інформації. Наставниця Діани Алла Дзюба розповідає, пропрацювавши 2 роки асистенткою, молода колега виявила неабияку відповідальність і вмотивованість. Творча особистість, да, вона цікава така, все щось новеньке, вона креативна. Ми з нею разом готували деякі уроки і проводили заходи, вона завжди мені допомагала і такі ідеї подавала цікаві. Перспектива асистента її не влаштовувала, хоча вона своїми обов'язками справлялася дуже гарно,
Але дочекалася, і тепер вона вже має клас, вона вже вчитель початкових класів. Цього року Діана Палаш набрала власний клас першачків. Навчаючи їх, намагається закрити прогалини старої освітньої системи, за якою навчалась сама. А фрагментами роботи ділиться в соцмережах, де називає себе молодою мамою 33 діток. Коли я говорю слово «ніч», ваше завдання – лягти на парту, закрити очі, всі жителі сплять. Але поки ніч, не можна озвучувати відповідь прикладу. А от коли я говорю слово «день», всі можуть сказати відповідь. Ніч, всі заснули. Увага, приклад. До трьох додати два. День. Молодці! Сучасним дітям потрібен сучасний учитель, зазначає освітянка, а саме той, хто крокує у ритмі сьогодення. Читаємо. Заховався. Зараз з'явиться. Коли ти працюєш із маленькими дітьми, по-іншому просто не можеш, тому що всі нові технології, всі тенденції, ти в курсі них. Нам в першому, четвертому класі було достатньо просто показати якусь презентацію, і ми вже були цьому задоволені. А зараз, у час прогресу, коли діти мають гаджети, всі пристрої, телефони, ноутбуки, все-все-все-все, їм цього просто мало. Щоб їх зацікавити, повинно постійно бути усе максимально швидко, активно, активно і ще раз активно. Більшість навчальних матеріалів учителька розробляє власноруч, адже розуміє, готові матеріали з інтернету не для її учнів. Я знаю їх краще, і я знаю їхні вподобання, знаю можливості. Для когось є завдання складніші, для когось легші. Все індивідуалізовано. Як ви думаєте, що це таке? Його так багато. Написано було для першого В, для найкращих, найчимніших діток. За оригінальний підхід до викладання, а головне його результативність, Діану визнали переможницею конкурсу «Учитель року. Освітній тріумф» у номінації «Молодий вчитель». А незвичні й не завжди зрозумілі старшому поколінню техніки підкорили серця батьків. Тому до її паралелі хотіли потрапити чимало з них. Ми її цінуємо, вона досить таки популярна в нашій школі. Ми її будемо підтримувати і ми пишаємося з Діаною. Вона вже виступала із майстер-класами перед аудиторією майбутніх вчителів початкової школи. Ну і в подальшому ми розраховуємо, що її кар'єра як вчителя, як педагогічного працівника буде йти тільки вверх і тільки по наростаючій, з найкращим побажанням. Комфортне середовище та довірливі взаємини навіть через екран телефонів відчувають навіть ті, хто вже давно закінчив школу. Ви не боїтеся помилятися. Помилки – це не страшно в житті. Навіть якщо я від вас чую неправильну відповідь, це не означає, що це з вами щось не так. Всі ми люди, ми можемо помилятися. Я теж допускаю помилки. У прийдешньому році пані Діана бажає своїм учням та всім українцям миру і спокою. Оскільки дуже часто наші уроки ми вимушені переривати через сигнал повітряної тривоги, діти дуже стривожені, дітям це дуже тяжко, деякі навіть починають плакати. Хоча я ніколи не бачила, щоб ці діти плакали, але така ситуація, на жаль, важко спрогнозувати, хто як відреагує. Ми сидимо в укритті, де нам не зовсім комфортно, ми не можемо повноцінно проводити уроки. Тому дуже хотілося б побажати учням миру, спокою та благодаті. Сподіваємось, що з кожним роком нові покоління зростатимуть у дедалі кращих умовах, а освітяни не лише вчитимуть, а й вчитимуться у своїх учнів. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Під час митного контролю міжнародного поштового відправлення, яке прямувало з Тернополя до США, київські митники звернули увагу на незвичний шорсткий камінець із наростами. За інформацією прес-служби київської митниці, через зовнішні ознаки органічних решток на камені, його скерували до Національного науково-природничого музею НАН України для встановлення належності зразку до культурної цінності. Як визначили експерти, цей камінець – панцир морського їжака. З позиції палеонтолога – це ексклюзив.
Ймовірне місце знахідки – Трахтимирів на Черкащині, басейн річки Дніпро. Геологічний вік – близько 165 мільйонів років. Експерти зазначають, що зразок оригінальний та підкреслюють його досконалу збереженість. Предмет має культурну цінність як геологічна спадщина. Знахідку рекомендують внести до Державного реєстру національного надбання, а також до Музейного фонду України. Святкові дні для малечі у Смілі відбулися різдвяні ранки для дітей. Сюди завітали казкові персонажі і навіть фантастичні ельфи. Гостей також розважали театральними постановками, а на завершення юні глядачі отримали солодкі подарунки від Святого Миколая. Як це було, розкажуть колеги з телестудії «Тясмин». У міському будинку культури весело та гамірно. Уже давно тут не збиралося так багато дітей. А нагода прийти сюди у головний заклад культури Сміли – чудова, святкове новорічне дійство. Тут були розваги, ігри, конкурси, вистава та ще багато цікавих та приємних сюрпризів. У цих всіх заходах діти охоче брали участь. Відбувалося таке дійство за підтримки депутатів та представників влади. Для проведення заходу обрали 19 грудня. І, напевно, не випадково, адже багато десятиліть поспіль у цей день до малечі приходив Святий Миколай. Завітав він і цього разу, цього року уже вдруге. Бо ж з переходом на новоюліанський календар тепер свято Миколая припадає на 6 грудня. Але подарувати дітям гарний настрій та подарунки ніколи не буває зайвим. Хай щастя і радість вам доля дарує, хай єдність і злагода в світі панує, хай щедрість і щирість не знатиме міри. Бажаю усім я здоров'я і миру. Святий Миколай запросив на головну сцену свого надійного помічника. І це міський голова Сергій Ананко. Дуже приємно бачити дитячі посмішки, гарний дитячий настрій. Я всіх вітаю з прийдешнім святом Різдва Христового, з минувшим святом Миколая. Хочу подякувати за організацію такого прекрасного заходу народного депутата України Олександра Михайловича Завітневича. Завдячуючи йому, ви сьогодні отримаєте святковий подарунок на цій сцені і при виході святкові подарунки уже безпосередньо в холі нашого будинку культури. Ще раз всіх святами, всіх вітаю і бажаю, перш за все, миру нам, перемоги якнайскорішої, всім здоров'я і гарних оцінок в школі. Після привітань та найкращих побажань діти поринули у світ казки. Організатори свята та доброчинці подбали про те, щоб новорічна вистава була якнайкраща із професійними акторами. Казка «Золоте курча» прийшлася до душі. Нагородивши акторів бурхливими оплесками та гучним дякую, малеча поспішила за своїми подарунками. Вони уже чекали на своїх юних господарів у фойє. Діти, які завітали на дійство, були слухняними та чемними протягом року. Тому кожен отримав свій подарунок та подякував усім, хто подбав про таке чудове свято. Уряд ухвалив постанову про запуск проєкту з запровадження ідентифікації та реєстрації домашніх тварин. Він має на меті зняти монополію державних клінік на цей процес, повідомляє Мінагрополітики України. Реєстр створюють коштом міжнародних донорів, держбюджет не залучають. Власники домашніх улюбленців отримують переваги, серед яких змога відновити документи та підтвердити право власності на тварину. Також сюди входить полегшення пошуку зниклих чотирилапих і пізніше поява електронних ветеринарних паспортів у дії. Трішки засніжить. Як і обіцяли синоптики на початку тижня, у п'ятницю, 22 грудня, варто чекати опадів. Протягом дня у Черкасах буде триматися хмарна погода. Вранішній дрібний дощ зі снігом у день може посилитися, а ближче до вечора просто дощитиме. Температура повітря коливатиметься від плюс 1 вночі до плюс 3 у день. В Умані – від 1 морозу до 4 тепла. А в Чорнобаї та Драбові не перевищить 2 тепла. В історії синоптичних спостережень абсолютний максимум цього дня – 9,6 градусів тепла спостерігався у 1982 році, мінімум – мінус 24,5 градуси морозу в 2009 році. 22 грудня – найкоротший день року, коли зима встановлюється остаточно. Також спостерігають, якщо цієї днини сонячно, то 31 грудня буде ясно і морозно, а якщо похмуро і на деревах іній – до похмурого і теплого новоріччя. За цим днем визначали погоду на півроку вперед – сніг на літні дощі, заметіль на вітер із опадами, мороз на ясну погоду, а відлига на теплий дощ. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Стежте за нами у соцмережах. Дякую за вашу увагу та довіру. За нами правда та перемога. Все буде Україна!